Христина Юзва – мама трьохрічної Єви. До відкриття садочкової групи возила донечку на заняття у Тернопіль. Ми їздили в місто, в Тернопіль, і такі платні садочки, та як там по дитячі клуби, такі то розвиваючі, та як вони рахуються, то ми так проводили. Ну просто привчали. Ми давно чули, що у нас буде садик, але так от вже цього року відкрили таки його, і ми, ну, звичайно, будемо пробувати. Не знаю, як там буде, бо в нас ще 3 рочки, будемо поступово привчатися. Оксана Ковальчук має 2 діток. Старшому сину Максиму 2,5 роки. Щоб влаштувати хлопчика в дошкільну групу, чекали рік. Рік, відколи казали, що зроблять садочок. Просто потім подали заяву і чекали. Діток багато нема, 30 дітей буде. Полегшує, таке легше. Одна дитина тільки на руки буде, другу заведе в садик. Заклад розрахований на 30 дітей. Тут працюватиме 1 різновікова група для дошкільнят віком від 2 до 5 років. З дітьми працюватимуть 2 виховательки та няня. Світлана Кметь розповідає про свої обов'язки. Старші будуть вчитися, молодші будуть гратися, також будуть спадки, там є ліжечка для кожного. Думаю, їм буде тут цікаво. У дошкільній групі є спальна кімната, ігрова ванна та роздягальня. На дворі – ігровий майданчик, розповідає директорка Черняхівської загальноосвітньої школи Тернопільської міської ради Ольга Різник. Приміщення шкільне, і його переобладнавши і вдосконаливши на, бачите, на такому сучасному рівні, тривало дуже, я би сказав, за короткий, це чудо таке, яке пройшло від червня до серпня, ми закінчили. За 2 місяці, як бачимо, завершився на це, великі кошти пішли. Витратили на це з міського бюджету 1 200 000 гривень, це і капремонти, це і опалення, бо тут його не було, це і санвузли, до речі, санвузли лише для школи, зробили меблі, іграшки, все буквально 100% ігровий майданчик. Створення дошкільної групи у Черняхівській школі ініціювали жителі села, розповідає міський голова Тернополя Сергій Надал. До нас приєдналося 4 сільські ради, 8 сіл. І, власне, коли ми формували бюджет 2019 року, ми формували з потребами навколишніх сіл. Самі мешканці через старост передавали побажання, щоб вони хотіли в кожному селі створити. Тут раніше не було дитячого садочку і була пропозиція садок збудувати тут. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.